Олена Резвіна, яка у будні помічниця депутата міської ради, кожен день намагається починати із зарядки. Наші жінки багато працюють, але все ж таки, я думаю, що власне собі виділяють мало часу. От я думаю, що це буде здоровий егоїзм, якщо декілька там хвилин присвятити собі, своєму жіночому здоров'ю в день. Я думаю, що це буде не тільки корисно для жінки, я думаю, що корисно буде і для її дітей, і для її сім'ї. Разом з іншими активними полтавками у ранок неділі на співочому полі вона відзначає Всесвітній день жіночого здоров'я. Я, наприклад, і бігала 2 кілометри, і зараз аеробіка, і зараз у нас буде зараз йога. Кожна жінка варта здоров'я і краси, але не кожна пам'ятає це і звертає на себе увагу, переконані учасники благодійних організацій. Про різні види спорту вони вирішили нагадати своїм підопічним і запросили їх зранку до парку. Першу в Полтаві акцію назвали «День жіночого здоров'я. Поштовх до життя». Наодинці це не дуже класно. Не кожна жінка може їх дозволити собі, наприклад, у залі спортивному, оскільки це коштує певних грошей. Тут це безкоштовно, вони задоволені, є водичка, є з ким зайнятися їхнім діткам. Курують процесом професійні тренери, навантаження мінімізують. А доки мами займаються спортом, діти малюють. До мистецтва залучатимуть і дорослих. Оскільки психологічне здоров'я, психічне невід'ємне від фізичного, ми також перед програмою заходу передбачається ще й заняття з арт-терапії. Тобто ми будемо малювати, говорити за життя і, скажімо, цікавитися планами на майбутнє. Акція поки що разова, але якщо полтавки зацікавляться, організатори не проти влаштувати ранкові зарядки регулярно.